Отже, ми зараз будемо під керівництвом цього чарівного мужчини, який є в природі фізиком, математиком і, крім того, ліриком. В 70-х роках він був ліриком. Дякую тобі, Стефан. Значить, я хотів би представити вам моїх друзів, сумчан. Ось поруч зі мною, дайте, будь ласка, я стану поруч. Ось поруч зі мною людина, для якої музика дещо більше, ніж другий фах там, чи хобі. І це просто його друге я, це стан його душі. І знаєте, коли я пригадую Михайла, а ми з Михайлом Фільштинським знайомі вже дуже багато років, одразу ж виникає образ людини, яка все, весь час щось створює, щось наспівує, щось намагається записати, звичайно, щось музичне. І знаєте, мені здається, що навіть під час захисту дисертації, так-так, не дивуйтесь, бо Михайло нещодавно одержав ступінь кандидата фізико-математичних наук. Мені здається, що і там він теж щось імпровізував. Скажи, будь ласка, Михайле, коли ти виводиш математичні якісь формули, тобі музика не заважає? Іноді ситуація складається совершенно противоположна. Наприклад, виникає якась музикальна ідея, і вмісто того, щоб перед глазами була привычная черно-белая клавиатура рояля, так сказать, перед твоими глазами находится цветная клавиатура компьютера и экран дисплея. Поэтому в такой ситуации просто приходится прибегать к экстренным мерам. Ну, я знаю, що сьогодні ти привіз не програму якусь комп'ютерну, а привіз шлягер. І шлягер, який має назву «Бородатий космонавт», який записав твій соліст Євген Король, тому я, мабуть, маю його щось запитати. Скажи, будь ласка, Євген, як тобі працюється взагалі от з математиком-композитором? Дело в том, что музыка, которую сочиняет Миша, очень близка мне по духу, поэтому, естественно, мне очень приятно с ним работать и играть. То, что он сочиняет. А скажи, пожалуйста, не важко математика, композиция, музыка? Где-то бывает иногда. Придется немножко поднапрячься, но в общем это очень интересно. Ну что, я дякую тебе.